Брутальна спецоперація. Роман Сущенко розповів деталі свого затримання. Потрапив у немилість. Чому Трамп звільнив Джона Болтона? І як буковинські рятувальники полювали на паліїв? Про все це просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході чергове загострення. Поранені 6 українських бійців. Російські найманці 20 разів атакували опорні пункти об'єднаних сил на Донбасі. Біля Новотошківського, Майорська і Кримського ворог застосував БМП і великокаліберні міномети, заборонені Мінськими угодами. Під ворожі обстріли також потрапили захисники Попасної, Новотроїцького, Водяного та Авдіївки. Там бойовики цілили з гранатометів і стрілецької зброї. Репортаж з передової Руслана Сміщука. Передові армійські позиції поблизу Авдіївки. З одного боку промзона, з іншого шахта Бутівка. Ворожі бліндажі можна побачити в оптику прямо з окопу. Зайвий раз голову краще не висовувати. Можуть поцілити. Вони іноді прострілюють, ми відкриваємо вогонь. Ну, є по необхідності. Якщо відчуваємо велику загрозу, доповідь нам розрішають, або, ну, говорять, чекати. Хоч у день тут значно спокійніше, ніж уночі, проте в темну пору доби окупанти часто вдаються і до заборонених калібрів. По темноті починаються якісь прострільчики небольші. Дня 4 назад 5 прильоти були, 83 міни. Обичне діло, що вам можу сказати. Стабільність. Земля тут у прямому сенсі усіяна смертоносним залізячим. Ось такі осколки тут можна знайти майже на кожному квадратному метрі ґрунту чи асфальту. І хоча останнім часом щільність ворожого вогню дещо знизилася, але кожного тижня таких осколків стає все більше. Бойовики зараз інтенсивно посилюють свою оборону, зводять нові укріплення, облаштовують бліндажі та окопи. Позиції противника. Там вони періодично окапуються, зараз проводять роботи, підриви проводять, взривають. Там якраз асфальт, у них дорога, перебивають асфальт взривами, інженерними роботами займаються. Військові теж не пасуть задніх, перерви в боях використовують, щоб краще підготуватися до холодів. Облагоражуємо, строїмося, усилюємо позиції, робимо жилье. Ну, в общем, налаживаем быт. Здесь будет жилой блиндаж на 4 человека. Это вы сейчас деревом, да, обшиваете? Да, досками. Ну, такие есть материалы, используем. Для дітей, які живуть та навчаються в прифронтовій зоні, волонтери привезли в бібліотеки нові книги. Це вже третя поїздка до зони ООС, коли я привожу книжки для шкіл прифронтової зони. Цього разу мене вже підтримує держава. Міністерство інформаційної політики надало мені 3,5 тисячі абсолютно нових книг, для того, щоб я передала діткам прифронтової зони. А також мене підтримали видавництва книжкові. Отже, загалом я привезла цього разу 4313 книжок. Благодійники відвідали декілька населених пунктів і вже взялися збирати книги для наступної гуманітарної. Місії. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Український журналіст Роман Сущенко поки що не позиватиметься до Європейського суду з прав людини через своє ув'язнення в Росії. Колишній бранець Кремля сьогодні дав у Києві першу прес-конференцію. Розказав, хто його зрадив і як росіяни готували затримання. Дивіться далі. Майже 3 роки в російському ув'язненні. Увесь цей час за звільнення Сущенка боролися рідні, близькі, колеги-журналісти та політики. А на будівлі інформагенції у столиці, де працював Роман, висів ось цей банер. Сьогодні перед об'єктивами сотень телекамер. Він зняв його сам. До цього моменту я не вірив у диви. Виявляється, дива бувають. Уже на прес-конференції Роман, якого в Росії звинуватили у шпигунстві, заявив, цілковитим дивом і стало його затримання. Це була цілком продумана, витончена, брутальна операція, яка планувалася, розроблялася і була здійснення за певний, ну десь, можливо, більше року час. Тобто це робота їхніх спецслужб. От, це, звісно, стало несподіванкою для мене.
Того дня, 30 вересня 16-го року, він приїхав з Парижа до Москви зустрітися з родичем, а врешті зустрівся з усіма жахами російської пенітенціарної системи. Мені потрібно було допомогти родичам. От, я б не хотів там вдаватися в подробиці, це пов'язано із здоров'ям. Він військовий, от, ми з ним вже багато років знайомі. От, впевнений, що це був його вибір. Тоді він зустрічався з кумом, військовим Росгвардії, у якого хрестив дитину, довідалися журналісти. Три епізоди зустріч і розмов з відомим Романом Ліцом, проживаючим в Росії, представителем, так сказать, Росгвардии, оперативных структур штаба Росгвардии. Собственно, эти разговоры записывались, человек действовал под контролем ФСБ. Речь шла о действительно боевых действиях и всем, что происходило на востоке Украины и юге Украины. Вот, вменялось это в вину Роману, что он пытался получить секретные сведения. Того ж вечора дізнався, йому світить 20 років. У камері йому одразу запропонували розв'язати проблему, каже Роман. Заступник першого відділу слідчого управління ФСБ, підполковник на прізвище Свинолуб, він просто зайшов і запропонував співпрацю зі слідством. Я не погодився. Адже винним себе не вважає. Та ні застосовувати тортури, ані ще раз спробувати завербувати Романа правоохоронці більше не намагалися, каже він. Зі здоров'ям проблем немає, хоча всю прес-конференцію постійно перепитував запитання. Як ви там казали, друге? Проблеми з пам'яттю, каже Роман. І невдовзі очікує на нескладну операцію, але яку не сказав. Головне ж питання, що оскаржуватиме вирок у міжнародних інстанціях. Адвокати кажуть, поки що ні, щоб не зашкодити іншим полоненим. Наразі ж Роман каже, хоче відновитися і допомогти іншим українцям, ув'язненим у Росії. Олексій Пшемиський, Богдан Саврудський. Новини, телеканал Інтер. Окрім Сущенка, лікування у Феофанії зараз проходять ще семеро колишніх бранців Кремля, розповіли лікарі під час прес-конференції. Олег Сінцов від медичної допомоги відмовився, але зараз у Феофанії перебуває його мама. З усіма пацієнтами працюють психологи. Найважча ситуація, за словами медиків, у Едема Бекірова. Напередодні він переніс операцію – коронарне стентування. Він вже переведений в звичайне кардіологічне відділення з відділення інтенсивної терапії. Стан його абсолютно стабілізований. Ми з ним розмовляли десь годину назад. Він передає всім привіт, дякує всьому медичному персоналу нашої лікарні за ту допомогу, яку ми надали. І що він відмітив, що вже зранку йому стало набагато легше дихати. Європейський суд з прав людини почав розгляд справи «Україна проти Росії» щодо окупованого Криму. Перше засідання відбулося сьогодні вранці. Київ подав позов у березні 2014-го і має намір довести, як Москва контролювала півострів і порушувала права людини там ще до проведення псевдореферендуму та анексії української території, а саме з 27 лютого 2014 року. При цьому російська сторона у суді назвала нову дату окупації – 18 березня 2014-го і заявила, що готова нести відповідальність за порушення прав людини в Криму саме з цієї дати. Перше рішення у справі очікують через півроку-рік. Порушення прав людини, про які йдеться на цих слуханнях, були вчинені проти українських громадян на українській землі. Це здійснили агенти зовнішньої сили, яка нелегально окупує частину суверенної території України вже 5 років. Політично вмотивовані репресії спрямовані на найвразливіші групи населення Криму. Серед них етнічні українці, кримські татари, українські військові, проукраїнські активісти, незалежні журналісти та релігійні діячі. Покарати корупціонерів – спроба друга. Нова Верховна Рада вирішила повернути до Кримінального кодексу норму про відповідальність за незаконне збагачення. Кого таки вважатимуть корупціонером і що загрожує нечистим на руку чиновникам, розповість Лариса Зубенко. Щонедень то розгляд гучного законопроєкту. Сьогодні на черзі закон про незаконне збагачення, який свого часу ухвалили після Євромайдану 2015-го, а скасували у лютому цього року рішенням Конституційного суду. Було припинено дуже багато кримінальних проваджень за незаконне збагачення. Мова йде про те, що посадові особи, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, які мають активи, які багато там разів, багато сотень тисяч разів перевищують їхні легальні доходи,
на сьогоднішній день отримали легальну можливість їх декларувати, в тому числі за допомогою електронного декларування, тому що негативних юридичних наслідків за набуття таких активів у власність не існує. І якщо коаліція вважає, що документ нібито готовий до другого читання, то опозиційні сили стверджують, що запровадження законопроекту може призвести до правового свавілля. Цей закон не лише про корупціонерів. Цей закон про всіх, тому що тут є треті особи, невідомо які, які за якимись невідомими вказівками щось там робили. Зворотня дія закону в часі раз. Розкриття банківської та будь-якої таємниці по будь-якій особі, не лише по корупціонерах, за рішення, без рішення суду, лише за письмовим запитом керівника НАБУ або керівника ДБР. Ми вважаємо, що положення цього законопроекту до другого читання мають бути суттєво доопрацьовані з тим, щоб вони не суперечили Конституції. Також вважаємо, що цей гарний законопроект не повинен кінець кінцем стати інструментом вибіркового переслідування політичних опонентів. В опозиції також наголошують на розбіжностях у самому тексті документа. А як суд буде оцінювати докази? У справах про визнання необґрунтованими активів та їх стягнення в дохід держави суд виносить рішення на користь тієї сторони, докази якої були більш переконливими порівняно з доказами іншої сторони. Тобто ніхто не буде доводити, чи ви отримали законно чи незаконно. Тому, дивіться, диявол криється в деталях. Це дуже хороший закон і хороші наміри. Але часом хороші наміри, хорошими намірами вимощена дорога до пекла. Попри недоліки, документ підтримали 316 нардепів. Якщо законопроект пройде і друге читання, до Кримінального кодексу внесуть відповідну нову статтю. За нею чиновникам-корупціонерам світить покарання від 5 до 10 років ув'язнення з конфіскацією активів та майна, набутих у незаконний спосіб. А незаконними вважаються статки, сума яких більш ніж на 15 неоподаткованих мінімумів перевищує дохід чиновника. Тепер у депутатів є тиждень, щоб доопрацювати законопроект. Лариса Зубенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Колишній народний депутат Віктор Чумак став головним військовим прокурором України замість Анатолія Матіоса. Призначення сьогодні підписав очільник ГПУ Руслан Рябошапка. Кандидатуру погодив президент. Йдеться у повідомленні на сайті відомства. Віктор Чумак має юридичну освіту. Він генерал-майор юстиції запасу. В 90-х роках працював на керівних посадах у прикордонній службі. Був директором Міжнародного центру перспективних досліджень у сфері безпеки. Двічі був обраний народним депутатом України. Працював у Комітеті з питань запобігання корупції. Конгрес США виділить гроші на військову допомогу Україні всупереч рішенню Трампа. Таку думку висловили деякі американські сенатори, зокрема республіканець Рон Джонсон і демократ Кріс Мерфі, повідомляє агенція Reuters. Йдеться про рішення Вашингтона надати Києву 250 мільйонів доларів на зміцнення системи безпеки та оборони. Але у серпні Дональд Трамп розпорядився переглянути програму фінансової допомоги Україні, мовляв, щоб переконатися, що гроші використовують доцільно. Гучне звільнення. Дональд Трамп відправив у відставку чиновника, якого вважали одним із найвпливовіших у його команді – радника з нацбезпеки Джона Болтона. Чому він раптом впав у немилість, з'ясував у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Останніми тижнями Джон Болтон не сходив з телеекранів. Численні закордонні поїздки, зокрема і до Києва, і лише обрані в команді президента знали, ті турне зовсім не ознаки впливовості. Навпаки, Болтону порекомендували терміново організувати собі будь-які можливі відрядження, щоб покинути Білий Дім і якнайменше потрапляти Трампові на очі. Президент – людина настрою. Якщо захопився кимось, наблизить і надасть величезні повноваження. Втім, будь-яка суперечка чи конфлікт, і Дональд Трамп може вмить розчаруватися у своєму фавориті, так що і бачити більше не захоче. Так було і з міністром оборони Джимом Меттісом, від якого президент спочатку був у захваті, а потім взагалі перестав запрошувати на важливі наради, і генерал звільнився. Це ж сталося зараз із Болтоном. Спочатку він посварився із держсекретарем Помпео, потім чиновника потихеньку стали усувати від ухвалення зовнішньополітичних рішень і дедалі частіше нібито забували запросити на наради. Ну а згодом і зовсім поширилися чутки, мовляв, Дональд Трамп веде у себе в блокноті чорний список, пише прізвища тих, кого хоче звільнити до кінця року. І напроти прізвища Болтон, у нього стоїть жирний знак оклику. Втім, терпіння першої особи навіть до грудня не вистачило. Про звільнення чиновника президент написав у Твіттері, до того ж доволі грубо.
Напередодні ввечері я поінформував Джона Болтона, що Білий Дім більше не потребує його послуг. Я був категорично не згоден з багатьма його пропозиціями, як і багато моїх колег в адміністрації. Як розповідають журналісти з пулу Білого Дому, від самого початку Болтон, поряд із Помпео, був одним з двох найбільш наближених до президента людей, якщо не брати до уваги його родину. Але потім мав необережність посперечатися щодо Ірану і особливо щодо Афганістану. Вважав за необхідне залишити там американські війська. Необдумано зробив це публічно, чим не на жарт розгнівав президента. І розгнівав настільки, що на брифінгу для преси очільник Держдепу спеціально наголосив, відхід Болтона – це не відставка, як він сам намагається. Це подати. Це звільнення на вимогу президента. Президент має право обрати таку команду, яку він хоче. У ній повинні бути люди, яким він довіряє, і яких цінує, чи зусилля та рекомендації допомагають йому проводити зовнішню політику США. На посаду помічника з нацбезпеки зараз претендують відразу 10. Фаворитом серед них вважають нинішнього спецпредставника США з питань Ірану Брайана Хука. Мовляв, у нього і в адміністрації є авторитет, і президент до нього прихильний. Та як би не змінювалися люди в оточенні американського президента, політика країни від цього не зміниться. Історія Болтона – зайве підтвердження цього. Наскільки б могутньою та впливовою не була людина в команді Трампа, вона протримається на посаді лише доти, доки робитиме те, що хоче президент. А позицію Сполучених Штатів навіть у дрібницях він визначає особисто. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». 6 вибухів прогреміли сьогодні на складах боєприпасів у Калинівці на Вінниччині. Міністерство оборони підтвердили, зайнялося на ділянці знешкодження нерозірваних снарядів технічного полігону. Пожежу вже локалізували. Місцева влада запевнила, що ситуація під контролем. За попередньою інформацією, займання сталося через те, що поруч горіло майже 2 гектари сухої трави. Ну а тих, хто створює такі небезпечні ситуації, сьогодні розшукували у Чернівцях. Інспектори з благоустрою та рятувальники вирушили у рейд, озброївшись квадрокоптером, виявляти паліїв трави. Чим загрожує така утилізація і як каратимуть порушників, дізнавалася Ольга Паламарюк. Приватний сектор на околицях Чернівців. Місцеві жителі з цікавістю оглядають незнайомців. Інспектори служби з благоустрою розпочинають звідси свій рейд. Шукатимуть паліїв сухого листя та трави. І зразу по квадрату у нас видно, де є задимлення. І біля цього задимлення ми можемо позвонити тепер інспектору в заданий квадрат, і він виїжджає на автомобіль. Це далеко звідси? Це недалеко звідси. Це, виходить, 1,5 кілометра звідси. У рейд захопили квадрокоптер, щоб побачити займання згори. Вже за лічені хвилини помічають задимлення. Вирушають на місце. А не знімайте, Боже, не знімайте! Налякана господиня виправдовується. Хотіла лише спалити сухий бур'ян на городі. Альпатри є, вон там на зупинці. Правильно, що я буду листочки, суху траву нести туди, жінечко. Ну що тільки ваш поговорити? Та інспектори невблаганні. Кажуть, нерідко такі невинні підпали стають причиною масштабних пожеж. Було таке на Чернівці. В Чернівецькій області у нас одна літня людина спалювала суху рослинність і внаслідок власної необережності, тобто, на жаль, вона загинула. На порушницю складають протокол, вказують її прізвище, ім'я, вік та адресу, де зафіксований підпал. Справу передадуть до міської ради. Після того, як складається протокол, людину запрошується на адмінкомісію. Ну, коли вона підходить на адмінкомісію вирішує, ну, якщо це штраф, то суму штрафу. За спалювання листя чи сухотрав'я доведеться сплатити від 340 до 1700 гривень. Однак штрафи лякають не всіх, кажуть в інспекції з благоустрою. Якщо взяти 2016 рік, весна і осінь, то було складено протоколів порядка до 500. В 2019 році, починаючи з весни і зараз вересень місяць, складено 7 протоколів по спалюванню. І ще зауважу, в основному це люди пенсійного віка, після 50-60 років, не дивляться телевізори, зайняті тільки городами. Інспектори додають, штрафи – це ніщо порівняно з тим, якої шкоди завдають такі підпали здоров'ю та довкіллю. Тліле листя виділяє чадний газ, який може спричинити невиліковні захворювання. Тож радять непотріб не спалювати, а закопувати або ж удобрювати ґрунт. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Україна у лідерах за кількістю безпритульних тварин. За неофіційними підрахунками, в нас близько 500 000 вуличних собак. І щороку їх тільки більше, особливо восени, коли закінчується дачний сезон. Чому до чотирилапих безхатьків у нас нікому немає діла? Як про них дбають в інших країнах? Про це мої колеги.
Притулок для собак, який облаштували в Івано-Франківську волонтери, нині нагадує справжній мурашник. На 100 вольєрів більше 300 чотирилапих. Їх, на жаль, дуже багато, і їхня кількість не зменшується, а тільки зростає. Люди не стерилізують своїх тварин і щодня просто викидають в мішках їх в поле, підкидають нам тут під браму. Ми там одних віддаємо, а постійно нові поступають. Лише у Франківську та околицях щомісяця з'являється до сотні бездомних тварин. Як не потріб, люди викидають не тільки дорослих тварин, але й цуценят. Бідні вони, бідні, бо нам робити. Прихистити всіх тварин, кажуть волонтери, вони не в змозі. Утримують притулок за кошти небайдужих. Щомісяця лише на харчування потрібно понад 50 тисяч гривень. Водночас потрібно постійно шукати для тварин нових господарів. Ми все пишемо пости, пишемо, просимо постійно, знаєте. А потім, я знаю, бо то, що ми їх лікуємо, забираємо, ніби з одної сторони добре робимо, а з іншої сторони їх ніхто не хоче потім брати. Державного притулку в місті немає. Його створення кілька років тому обговорювали міські чиновники. Та підрахувавши кошторис, заявили, місту це не по кишені. Щодо комунального притулку, то наразі це питання обговорюється, але насправді ми поки що не маємо фінансової можливості. Це дорого. У місті функціонує комунальне підприємство «Полігон». Його працівники відловлюють тварин, стерилізують, вакцинують, маркують і знову випускають на вулицю. Міським бюджетом на 2019 рік передбачено 990 тисяч гривень на регулювання чисельності безпритульних тварин. На підприємстві підрахували, нині в місті трохи більше 1000 чотирилапих безхатьків. Стерилізація дає можливість лише зменшити популяцію, кажуть працівники полігону. Та собаки з вулиць все одно не зникнуть. Собаки мігрують з обласних центрів, люди часто привозять, знаючи, що тут є служба, яка їх стерилізує. Та є країни, які вже змогли повністю подолати проблему безпритульних собак, не вдаючись до знищення, як от, приміром, Нідерланди. В країні діє низка законів, які захищають тварин. За негуманне поводження передбачені величезні штрафи і навіть ув'язнення. А ще діє щомісячний податок за своїх улюбленців. Саме гроші роблять вибір голландців більш відповідальним. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автонас. Новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Сьогодні світ згадує жертв терактів 11 вересня у США. Ця трагедія стала однією з наймасштабніших терористичних операцій в історії людства. 2001 року 19 терористів-смертників захопили 4 пасажирські літаки американських авіаліній і провели майже одночасні атаки в різних місцях Сполучених Штатів. 2 літаки врізалися в башти Всесвітнього торговельного центру у Нью-Йорку. 3-й борт прямував в Вашингтон, але впав у штаті Пенсильванія. 4-й лайнер врізався в будівлю Пентагону. Загинули майже 3 тисячі людей і ще понад 6 тисяч поранених. Відповідальність за напад взяла на себе терористична організація «Аль-Каїда» та її очільник Усама Бен Ладен. Щоб вшанувати пам'ять загиблих, американські військові розгорнули національний прапор на стіні Пентагону. І про інші події у світі далі в нашому огляді. Торнадо накрив штат Південна Дакота. Буревій піднявся близько півночі за місцевим часом. Негода пошкодила житлові будинки, магазини. В одному шпиталі зруйнований дах. Кілька автошляхів у регіоні закриті для проїзду. Через зірвані лінії електропередач без світла залишаються понад 7 тисяч мешканців. Про загиблих чи поранених поки не повідомляється. Масштабна пожежа у Колумбії палає кілька сотень гектарів у заповідній зоні. Парк Крісто-Рей популярний серед туристів, там знаходиться статуя Господа Христа. Для гасіння на місце виїхали місцеві вогнеборці, нині вогонь під контролем. Поряд розташовані житлові будинки і зоопарк, однак надзвичайники кажуть, їм нічого не загрожує. Про постраждалих повідомлень немає. 10 людей загинули внаслідок ДТП у провінції Бітліс на сході Туреччини. За даними місцевих ЗМІ, мікроавтобус перевозив сільських жителів у місто і перевернувся на повороті. Серед загиблих 6 дітей. Поранених шпиталізували. Причини аварії встановлює поліція. Щонайменше 31 людина загинула в Іраку. Там відзначали День Ашура. Це священний день для мусульман-шиїтів, коли згадують смерть онука пророка Мухаммеда, імама Хусейна. За офіційною інформацією, біля входу в храм у місті Карбала сталася тиснява через те, що спіткнувся один із паломників. Сотня людей шпиталізовані, 10 з них у критичному стані.
Представники націоналістичних угруповань атакували поліцейські машини в містечку Лондондері у Північній Ірландії. Силовики саме знешкоджували вибухівку у житловому кварталі, коли молодики почали жбурляти в кордон пляшки із запальною сумішю. Двоє нападників отримали опіки. За даними поліції, такі інциденти почастішали в останній рік. Припускають, це пов'язано із виходом Великої Британії з ЄС. Українські полярники на станції Академік Вернадський віднайшли загублену печеру в Антарктиді. Її вхід кілька років тому завалило льодом. Грот виявився втричі більше, ніж вважали раніше. Загальна довжина ходів близько 200 метрів. А в одній з крижаних брил полярники знайшли перо птаха. Кому воно належить і скільки йому років, дослідники ще мають з'ясувати. Найбільше цікавого дивіться на нашому сайті, подробності є. Я ж дякую вам за увагу і прощаюся до завтра. На все добре.